Час новин на 9 каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова йтиме про місцеві події. І зараз коротко про головні теми випуску. 7 осколків в оці. Бойове чергування мало не обернулося на трагедію. Дезінфекція рук та вимірювання температури. У медичному коледжі Дніпра провели тренінг на випадок вірусної загрози. Дієві жінки. У Дніпрі роботу розпочала філія громадської організації «Дія». Хіджаб – не вирок, а усвідомлений вибір. У Дніпрі відсвяткували Міжнародний день хіджабу. Вкрадене дитинство. Національний історичний музей презентував виставку, присвячену подіям Голодомору, в центрі яких – діти. 7 осколків в оці. Так закінчилося бойове чергування для Володимира, бійця 72-ї бригади ЗСУ. Зір 28-річного військового зараз рятують у Дніпрі. Чоловік родом із Білої Церкви, служить від грудня 18-го року. 8 лютого потрапив під обстріл ворожих мінометів під Попасним. Отримав численні осколкові поранення ока та обличчя. Евакуювали Володимира терміново, гелікоптером доставили до Дніпропетровської офтальмологічної обласної лікарні. За словами фахівців, своєчасна перша допомога і оперативне транспортування зіграли свою роль. Чоловік має всі шанси знову бачити. Але попереду ще операції і довга реабілітація. Было много осколков, более 7 осколков, которые были удалены из глаза. И очень кропотливо на уровне микрохирургии собран глаз. На сегодняшний день мы чуть-чуть видим тень, правильно? Ну, то есть, как бы где-то там пальцы силуэты пальцы просматриваются. Силуэт, да, когда поступал, было видно просто свет, где-то там какой-то отдаленный свет. Глаз сейчас открыт. Глаз как орган сохранен. О том, что пациент видит силуэты, это и есть перспектива того, что можно вернуть и восстановить зрение. С левым оком все пощастило. Главное, чтобы не комиссовали. Ось, це найперше, тому що, ну, так сказати, в мене з'явилися свої рахунки. Дорогу у Криворізькому та Запорізькому напрямках відкрили для проїзду. Протяжність дороги – 18 кілометрів. Південний обхід міста Дніпро через негоду перекрили вранці 11 лютого. О 13:30, коли прибрали снігові замети, рух транспорту вже дозволили. Далі там продовжують слідкувати за ситуацією та за тим, щоб на трасі не збиралося багато води. Мокрий сніг та сильні пориви вітру спіткали переважно центральну та північну частини області. У службі із надзвичайних ситуацій повідомляють, станом на 14-ту годину виїздів рятувальників було 13. Допомагали машинам, що застрягли на дорогах. На 12 лютого штормове попередження по області не оголошують, проте передбачають дощ, мокрий сніг та ожеледь. Буде спостерігатися зниження температури вночі і потім плюсова температура в день. Тому на трасах може ще підмерзати, тому вкрай уважно водії, особливо ті, які перевозять важковаговий груз, обережно рухайтесь складними ділянками дороги і враховуйте, що може підмерзати і може бути ожеледь. Філія Всеукраїнської організації «Асоціація жінок «Дія» відтепер і в Дніпрі. Наше місто стало 22-м, де з'явився осередок. Подібні вже існують навіть за кордоном, у Польщі та Чехії. Громадська організація існує з 2016-го. До асоціації і Дніпровського осередку, зокрема, може долучитися будь-яка жінка віком від 18 років. Керівниця осередку Галина Целувальниченко пояснює, потрібне лише бажання діяти та змінювати на краще життя країни та регіону. І трошки формальностей, щоб ознайомитися із роботою організації та зрозуміти цінності, треба відвідати два заходи філії. Головна задача асоціації – об'єднувати жінок. Більше інформації можна знайти на сторінці у Facebook та на офіційному сайті організації. Попри те, що у Дніпрі осередок лише починає роботу, вже встигли окреслити основні напрямки діяльності та нібито розуміють, над чим працюватимуть у першу чергу.
Ці проблеми є повсюду. Наприклад, коли я була на 62-й сесії ООН у Нью-Йорку, де всі обговорювали проблеми, то у всіх вони однакові. Це гендерна нерівність, це насилля жінок, і торгівля жінок, і нерівність в політиці, нерівність в бізнесі, жінок не водять в раду там директорів. Серед стратегічних напрямків, які ми тут на Дніпропетровщині обрали для себе, підтримка жіночого підприємництва і жіночих ініціатив, боротьба з жіночою бідністю і боротьба з гендерною нерівністю в аспектах економічних. Це підтримка і захист прав і допомога жінкам та дітям з інвалідністю. Це загальна підтримка і просування прав жінок і дівчат. На обличчі респіратор замість верхнього одягу – протичумний костюм. Таку зустріч ровесникам і викладачам влаштували студенти Дніпровського медичного коледжу. Всім вимірювали температуру і дезінфікували руки. Без перевірки здоров'я по будівлі нікого не пускали. Так, майбутні медики відточували свої навички на випадок біологічної загрози. Із контролерами в капюшонах поспілкувалася і наша знімальна група. Добрий день. А для початку ми поміряємо вашу температуру. Вона в нормі 36,4. А потім ми побризгаємо ваші руки антисептиком. Потім розітріть руки між собою. Добре, дякую. Давайте вам. Такий епідемконтроль 11 лютого на вході Дніпровського медичного коледжу. Студенти проходять тренінг з біологічної безпеки. Сподіваюсь на краще, готуйся до гіршого. Тому ми готуємось. Цей комбінезон – це дань, скажімо так, тим подіям, які відбуваються зараз у Китаї. Це протиепідемічний костюм для запобігання проникнення вірусів. З чого він складається? Із перчаток, бахіл, окулярів, респіратора і костюма. Це для позначення, що ми чергова група. На чергування п'ятеро студентів заступили близько 8 ранку. За 2 години хворого таки виявили. 37, одна людина була, так всі в нормі. Студентку з температурою направили до медичного пункту. Третій курс, дівчинка почувала себе недобре, була слабість, був озноб. Я їй поміряла температуру і направила її додому, до лікаря, до сімейного лікаря. Такий тренінг не останній. Зокрема, їх проводять на протипожежну і антитерористичну теми. Наступний практикум відбудеться за тиждень. Студенти надаватимуть невідкладну допомогу при надзвичайних ситуаціях. Юлія Бублик, Дарина Ковальська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Вкрадене дитинство. Дніпропетровський національний історичний музей імені Яворницького відкрив банерну виставку, присвячену тим подіям Голодомору, в центрі яких діти. Експозиція дуже інформативна. Тут і статистика, і спогади вцілілої у 30-ті роки молоді про геноцид. Також музейники доповнили її експонатами. Це оригінальні документи кримінальних проваджень із канібалізму на Дніпропетровщині. Жертвами людоїдства переважно були саме діти. Виставка триватиме до початку березня, а потім вирушить іншими музеями області. «Вкрадене дитинство» – нова експозиція історичного музею імені Яворницького. Її відкрили за ініціативи Київського музею Голодомору. В центрі банерної виставки – саме діти, яких спіткав штучний голод. Трагедія 32-33 років забрала життя до 4 мільйонів дітей. Більше половини – немовлята. «Через таке порівняння свого дитинства і дитинства дітей в переддень Голодомору, в роки Голодомору, можна зрозуміти, наскільки ці трагічні події викривили цей період, який має бути одним з найщасливіших в історії людини. Інформаційну виставку доповнили оригінальними документами з фондів музею. Це так звані обвинувальні висновки судових справ щодо канібалізму. Ці папери свідчать, діти здебільшого ставали жертвами власних матерів, які не виносили страждань від голоду. По Україні лише зареєстрованих випадків канібалізму – 2,5 тисячі. Вони могли їх або просто вбивати, або вже померлих дітей. Вони могли м'ясо їх використовувати в їжу або годувати старших дітей. Тобто люди настільки були виснажені не лише фізично, а й доведені до такого психічного розладу, який називається лімфаїтом в науковій термінології. Тобто це голодний психоз. Високою була смертність і серед сиріт у дитбудинках.
Вони теж мало фінансувалися, ці будинки, вони не мали достатньо харчів, медикаментів, навіть площі. Вони були дуже сильно переселені, перевантажені цими дітьми. Дітей ховали прямо у дворах, без жодних церемоній, хрестів та відспівувань. А сам факт Голодомору постійно приховували. Часто забороняли в причині смерті вказувати, що голод був. Дехто із старожилів навіть кажуть, що в Підгородньому, так як і в інших місцевостях України, просто-напросто забороняли якісь індивідуальні могили і ховати людей на цвинтарях, аби було невідомо. Трагедію Голодомору оскаржують і піддають сумніву не лише за кордоном, а й в межах України, каже Станіслав Дуб. Через голод збідніла і його родина. Місця поховання деяких предків невідомі й досі. Ми повинні робити якісь висновки, ми повинні усвідомлювати, що це геноцид і геноцид української нації, тому що Голодомор інших націй, інших народів, які проживали на території України, не стосувався або пройшов тільки побічно. Треба якнайбільше людей прийти, подивитись на ці плакати, почитати свідчення, жахнутися ще раз і зрозуміти, що треба щось робити, щоб ніколи цього більше не було. В Дніпрі має бути відкрита постійна виставка, чи взагалі краще окремий музей, присвячений всім голодоморам. І цілком ймовірно, зараз активно обговорюють тему створення в Дніпрі музею супротиву Голодомору. Історичний музей цю ідею підтримує, адже саме на Дніпропетровщині у відповідь на радянську політику виникало найбільше народних повстань, наприклад, так звані бабські бунти. Коли жінки, розуміючи, що родина помирає, там виступали з тією імпровізованою зброєю в руках проти репресивної влади. Тобто мається на увазі музей супротиву, як музей, що розповідає про події Голодомору і про опір радянській політиці. Станіслав Пивонос, Дмитро Большак, Юлія Максимець. Новини 9 каналу. Хіджаб – мій усвідомлений вибір, наполягають жінки, які носять цей одяг. Проста хустка і довга сукня навіть у 21 столітті часто можуть провокувати на агресію, насмішки чи стереотипи. Представниці Ісламського культурного центру вирішили не лише відзначити у вузькому колі Міжнародний день хіджабу, а й розповісти, з якими стереотипами їм доводиться стикатися. Просторий одяг, по кісточки, заховане волосся, видно лише обличчя та долоні. Хіджаб – не головний убір, а стан душі. Хіджаб – це свобода моєго вибору. Тобто мене ніхто із спільноти мене не може обов'язати одягнутися в якусь іншу одежду. Тобто це мій вибір, і я його соблюдаю свободно. Жінки Ісламського культурного центру у Дніпрі вирішили відсвяткувати Міжнародний день хіджабу. Кожна мусульманка зобов'язана соблюдати хіджаб, і хіджаб – це не тільки головний убір, а повний образ, тобто повний наряд, який відповідає определеним умовам. Це предписання, яке предписано їй в священній книзі, обов'язаність її. Повинна бути широка одежда, яка не прозрачна, не показує, тобто, як кожу. Мета щорічної акції – спростувати стереотипи про жінок у хіджабі. Жінка в ісламі не обмежена тільки хатою, дітьми, і що чоловіки не мають мети, може не всі, але чоловіки в ісламі не мають мети обмежити жінку. Одна з останніх перемог восени 2019 року жінкам у хіджабі дозволили фотографуватися на документи. Ще одна перемога – фігуристці. Захрі Ларі дозволили в хіджабі виступати на спортивних змаганнях. Раніше фігуристи не мали права виступати в головних уборах і в прикрасах крупних, тому що вони могли впасти, могла бути травматизація, але для неї ці правила трохи змінили і вона виступала у хіджабі. Як правильно покрити голову, розповідає і показує Саджита. Спочатку одягаємо як шапочка, щоб волосся держались, щоб під платком вони як не виходили. Разновидность платка, то есть, есть от стран зависит. То есть, в Украине это, ежедневно это, то есть, самый обычный платок там, да, то есть под одежду выбираем, закрепляем иголками, кто-то булавками, кто-то есть магнит, да, магнитами закрепляют. То есть, кому как удобно.
Хіджаб вважають неповноцінним, якщо його не доповнити відповідним одягом. Це плеча, всі вони називаються абайя, тобто це як широкий рукав. Він основно буває чорного цвіту, однотонний, або живот, як тут, ну, тобто це більш праздничний. Це просто як плеча одягається. Можна одягти верх плеча, да? Там є деякі дівчатки, як одягають знизу однотонний, да? Або там якесь плеча, да? Тобто, або сарафан, і зверху як накидку можна його використовувати. Анастасія вже рік, як прийняла іслам, і півтора носить хіджаб. На вулицях Дніпра їй доводилося зустрічати різні погляди і вслід чути різні вигуки. Буває, що в день тебе можуть три рази сказати: «Ой, збіжала, там батареї прикують», або ще щось. А буває, що зовсім ніхто або дуже навіть дружелюбно к тебе відноситься. Саме, наверное, це коли кричали вслед, ти вже проходиш, ти не обращаєш увагу, а тебе кричать: «Да ти взриваєш, і взагалі ці мусульмані». Да, бувало таке. Оператор непомітно знімає, як Анастасія у хіджабі просить підказати дорогу. Агресивно не реагує ніхто. Але по-разному. Хтось спокійно не обращає увагу, а хтось навіть не хотів відповідати просто. Натомість Віра ніколи досі не зустрічала агресію, коли йшла вулицею у хіджабі. Як правило, це інтерес. Ну, ти виглядаєш трохи незвично, і люди просто дивляться. Це не значить, ну, загроза, ні, ніколи. Бувало таке, що люди показували там, це красиво. У світі існує тепер мода на хіджаб. Модельєри дивують різними кольорами та формами, створюють цілі колекції стилізованого одягу і вдягають його потім не лише на подіум, а й в повсякденному житті. Оля Василець, Валерія Краснова, Руслан Герасименко та Олександр Неумов. Новини 9 каналу. Далі розкажу про кілька спортивних подій і почну із аматорського футболу. Щойно відбувся матч чергового туру всеукраїнського турніру «Кубок єдності». У манежі навчально-тренувальної бази у Придніпровську зійшлися фіналісти минулорічного чемпіонату Асоціації аматорського футболу України, Магдалинівська ВПК «Агро» і Вікторії з Миколаївки Сумської області. Матч чергового туру групового етапу всеукраїнського турніру Кубка єдності, у якому Магдалинівська ВПК «Агро» зійшлася з Вікторією з Миколаївки Сумської області, для обох команд став повторенням минулорічного фіналу чемпіонату Асоціації аматорського футболу України, де тоді у Києві мінімальну перемогу святкували підопічні Сергія Соловйова. З іншого боку, нинішнє чергове побачення добре знайомих суперників виявилося для кожного з них найсерйознішим випробуванням, найсильнішого, мабуть, за силою для обох опонентом у контрольних поєдинках поточного зимового міжсезоння, про що, до речі, відверто зізналися у післяматчевих інтерв'ю наставники команд. Один з них, Сергій Соловйов, зі стартових хвилин зробив свій вибір на голкіпері Бубенцові, оборонцях Красові, Сидоренку, Білику, Мілєсіну, тріо хавбеків Ляшенко, Передистий, Тєріхов, атакувальне тріо Шмигельський, Будняк, Тищенко. ВПК відразу заволодів ігровою і територіальною перевагою і від початку став діяти першим номером. Але парадокс, чи не перша вилазка до його воріт сумчан завершилася їхнім взяттям. На 16-й хвилині Без'язичний, отримавши м'яч у районі ближнього кута вратарського майданчика, упродовж лічних секунд з другої спроби таки пробив ближній площини білого прямокутника. Прийшовши до тями від такого, магдалинівці спробували поновити рівновагу. Гарматою здалека Сидоренка, зрештою голкіпер встиг зреагувати. Куди ближче до бажаного була Вікторія, феєричну контратаку якої пострілом у дальній кут низом ледь не завершив Чевченко, проте шкіряний шуснув поруч зі стійкою. ВПК з відповіддю не забарився, коли Сидоренко знову бив, цього разу в притулок метрів з 12, втім він вдруге програв протистояння воротарю. Під завісу тайму, як і в його дебюті, агресивнішими були магдалинівці, зрештою Шмигельський, у двох епізодах спочатку у районі правого кута воротарського майданчика, а згодом із протилежного такого не зміг забити гол у роздягальню суперника. І на велику перерву вони вирушили за мінімальної переваги миколаївців 1-0. Після відпочинку ВПК провів суттєві зміни у складі, вийшли Луговський на останньому рубежі, квартет захисників Олександров, Логінов, Білик, Маргарян, у центрі середньої лінії поля Шаповалов, Ляшенко, Бутняк, попереду Саблін, Коломойць,
Кучбаров. Другу половину зустрічі, як і першу, знову активніше розпочали підопічні Сергія Соловйова. Спочатку на постріл зі штрафного Ляшенка зреагував воротар. А за мить після розіграшу кутового Кучбаров на одинці з вигідної позиції запустив сферу вище дев'ятки дальнього кута. Парадокс, втім, чергова рідка контратака Вікторії призвела до голу. Білик у власній карній зоні завалив Чернія, кірвану на добивання, і арбітр призначив 11-метровий штрафний удар. Акімов з позначки нічого не став видумувати і, немов спраще, зарядив прямо по центру, подвоївши результат. Проте вже за 5 хвилин по цьому магдалинівці з подібного стандарту скоротили відставання. На Кучбарові порушили правила, і Коломоєць, здається, знову згадав, як потрібно бити пенальті, розвівши по різних кутах м'яч і голкіпера. Згодом Михайло мав можливість зрівняти рахунок, але не скористався як слід пасом від лицевої лінії Алєксанова. Зрештою, з другої спроби йому таки вдалося подібне, коли він замкнув скидання на дальній стійці Шаповалова. Останній був близьким до того, щоб вивести свою команду вперед. Після подачі одного з кутових, якими ВПК обклав обійстя миколаївців, він кивком маківки, що називається, поцілив шкіряним у голкіпера. На закінчення поєдинку команди обмінялися гострими моментами. У першому з них м'яч, немов ніж масло, прошив увесь штрафний майданчик і шуснув повз дальню стійку після штрафного Алєксанова. А потім і Вікторія створила момент, який ледь не завершився голом. Втім, все у підсумку так і завершилося гідною один одного суперників, результативною нічиєю 2-2, якістю гри у якій залишилися задоволені тренери обох команд. Правильно все сказали, хороша гра, хороший спарринг, опитні футболісти. Це от показує те, що у них там три моменти, вони два використовують. Це говорить о мастерстві, ми створили достатньо моментів, але змогли вирвати тільки нічу. Тому так, ребята молодці, хорошо двигались. Хороші моменти з пресингом, ну, звісно ж, з мастерством треба ще нам працювати і працювати. І ми, і суперник наш преслідуємо одні і ті ж цілі, качественно підготуватися, посмотреть потенціальних новичків. Тобто результат в цьому матчі во главі угла не стояв ні в коєму випадку, але завжди приємно зустрічатися з сильною командою, ради цього ми сюди і приїхали, грати з такими командами. Мелодія шахів у Дніпрі від Анни Музичук. Триразова чемпіонка світу і Європи, чемпіонка України із шахів серед жінок, сьомий номер поточного світового рейтингу ФІДЕ. Гросмейстер Анна Музичук відвідала наше місто. Творчу зустріч організувала міська федерація шахів за підтримки її опікунської ради. Заключним акордом творчої зустрічі з триразовою чемпіонкою світу і Європи, чемпіонкою України шахів серед жінок, сьомим номером поточного світового рейтингу ФІДЕ, гросмейстером Анною Мусичук, яка була організована Федерацією шахів нашого міста за підтримки її опікунської ради, став сеанс одночасної гри на 30 дошках. Ще в його очікуванні усі організатори, фахівці, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл в унісон говорили про те, що ідея запрошення до Дніпра однієї з провідних шахісток планети стане не тільки визначною подією, але й позитивно вплине та дасть новий поштовх з розвитку і розбудови цього виду спорту і мистецтва на теренах мегаполісу. Ідея у нас зародилася, ще як тільки ми стали збирати нашу команду, Олексія Михайловича одразу загорілися очі, і ми ізначально її приглашали, як тільки ми відкривалися. І от пішли переговори, і наконець-то ми сделали настоящий праздник для города Днепр, и была проделана колоссальная работа всей команды Федерации шахмат Днепра, и мы очень рады, довольны, большое количество людей. Это, безусловно, событие, и я думаю, все молодые шахматисты возьмут перенимать опыт. Анна успела рассказать сегодня на лекции о том, как она готовится, какие программы пользуются, чем она занимается. Это большой импульс для всех, не только молодых, но и шахматистов, которые уже сильно играют в шахматы. Я думаю, что это придаст для Днепра большую такую, я считаю, эмоциональную хвилю. Безусловно, это большое событие для нашего города, поскольку ну, не часто к нам приезжают действительно такие ну, великие шахматисты, как Анна. И, ну, безусловно, это великое событие. Мне будет это событие очень полезное. Я увеличу какую-то новую информацию, буду использовать в будущих партиях. Мне очень... Это честь большая для меня. Я очень счастлива, что попаду на этот сеанс. Я очень хочу уже поиграть с ней.
Появу Анни Музичук у залі учасники та уболівальники сеансу одночасної гри зустріли теплими оплесками, після чого вона перед тим, як зробити перші ходи на 30 шахівницях, відповіла на низку запитань присутніх, а далі побажала усім успіху не тільки спробувати власні сили у матчі з нею, зазначивши серед іншого, що можливо комусь пощастить і звести партію до нічиї, а то навіть і виграти. Сеанс одночасної гри – це такий додатковий захід, в якому все-таки більшість буде там учасників дітей, в якому діти зможуть спробувати свої сили, зіграти зі мною партію. Надіюсь, вони зможуть показати те, що вони підготували, надіюсь, їм це буде цікаво. І бажаю всім успіху, можливо, навіть комусь вдасться зробити нічию, чи можливо навіть виграти, не знаю, побачу. Перший хід в сеансі одночасної гри Анна Музичук зробила у партії з головою Федерації шахів Дніпра і ініціатором її запрошення на творчу зустріч Олексієм Марковим, після чого подібне вона повторила на 29 інших. У підсумку на трьох з них у поєдинках з вищезгаданою Анною Тищенко, а також Артемом Голобородьком та Наталією Маркіною Анна погодилася на нічиї. Остання дівчинка, до речі, була удостоєна спеціального призу, а сама чемпіонка світу і Європи, хоча й виглядала трішечки втомленою від такого марафону, втім щиро подякувала усім причетним за організацію подібної творчої зустрічі і водночас випромінювала радість та задоволення від того, що змогла у такий спосіб зробити гарний подарунок чисельним прихильникам шахів не тільки Дніпра, але й регіону. Ну, мені дуже приємно бути тут в Дніпрі. Дякую всім, хто цей захід організував, особливо Федерації шахів Дніпра і президенту Олексію Маркову. Зустріч прийшла досить цікаво. В принципі, більше можна запитати тих людей, які були присутні, але було дуже неочікувано, що був такий ажіотаж, що більше ніж 500 людей прийшли послухати. Для мене, як для шахістки, спортсменки, це досить приємно. Приємно, що шахи розвиваються і що стільки людей прийшло і що їм було цікаво. Ще раз переглянути спортивні сюжети ви можете в Ютубі на каналі «Спорт» Дніпропетровської області. Далі в ефірі прогноз погоди, програма «Культурне меню» та друга частина актуального інтерв'ю із головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олександром Бондаренком. Ми продовжимо спілкування. Першу частину розмови можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Я не прощаюся.